Служба безпеки України затримала подружню пару, яка працювала на ФСБ і готувала координати для нового ракетного удару Російською Федерацією по підрозділах Сил оборони на Харківщині та Сумщині. Серед основних цілей ворога були штаби та укріпрайони підрозділів Збройних сил України і Держприкордонслужби. Також агресора цікавили геолокації логістичних баз та складів із озброєнням і боєприпасами українських військ. І от, щоб отримати розвіддані, ФСБ залучила свою агентку з Сумщини, яка працювала у Харкові медсестрою у місцевому лікувальному закладі. Жінка розпитувала своїх колег по роботі про місця базування сил оборони на Харківщині та навіть долучила до злочинної діяльності свого чоловіка. Ним виявився колишній працівник розформованої міліції, який прожив в Охтирці на Сумщині. За даними контррозвідки СБУ, на прохання своєї дружини фігурант обходив прикордонну місцевість, щоб виявити локації українських захисників. А отриману інформацію він месенджером переправляв дружині. Ну, а вона потім звітувала своєму московському куратору. Його особу вже встановлено Службою безпеки. За даними слідства, жінка потрапила у поле зору ФСБ через свої прокремлівські погляди, які неодноразово поширювала в телеграм-каналах. Її чоловік також підтримував країну-агресора і сподівався на захоплення регіону окупаційними угрупуваннями Російської Федерації. Ну і під час обшуку за місцями проживання затриманих вилучено мобільні телефони та сім-карти різних операторів із доказами злочинних дій. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує від 8 років до довічного терміну ув'язнення. І ще про гучні викриття. НАБУ і САП викрили прокурорів Офісу генпрокурора на одержані хабара у розмірі 170 тисяч доларів за ухвалення рішення про закриття кримінального провадження. Одного з прокурорів затримано після одержання неправомірної вигоди, йому вже повідомили про підозру. Також наразі вирішується питання про повідомлення про підозру іншим учасникам злочину. І далі про підтримку українських військових. Іспанія розпочала передачу Україні нової партії військової допомоги. Зокрема, до неї входять десяток бойових танків «Леопард-2А4», а також кілька ескаваторів, навантажувачів та велика кількість протитанкових ракет. Про це йдеться у прес-релізі, який опубліковано на сайті Міноборони Іспанії. В іспанському оборонному відомстві нагадали, що перший етап транспортування військової допомоги був здійснений наземним транспортом на минулому тижні. А з цією новою партією «Леопард-2А4» Іспанія передала Україні вже 20 таких танків і планує підготувати або передати ще один новий набір протягом другої половини 2024 року. Розпочато мультимодальне транспортування 10 бойових танків «Леопард-2А-4» в Україну після завершення капітального ремонту, налагодження та процесу готовності на заводі «Санта-Барбара-Сістемас» Валькала-де-Гвадайра та проходження відповідних випробувань для перевірки.